У попередньому відео ми говорили про те, що Україна вже відкрила свій ринок державних закупівель для європейських компаній. Водночас, щоб отримати доступ до ринку державних закупівель ЄС, Україні потрібно позитивне рішення Комітету асоціації «Україна-ЄС» у торговельному складі про виконання завдань за індикативним графіком інституційних реформ, адаптації законодавства та надання доступу до ринку. Ми фактично вже виконали умови першого етапу, але відповідного рішення поки не ухвалили. У травні 2018 року Комітет асоціації «Україна-ЄС» у торговельному складі надав позитивний висновок стосовно дорожньої карти провадження реформи у сфері державних закупівель. Але у цьому рішенні комітету не йшлося про проходження Україною першого етапу індикативного плану і відповідне взаємне відкриття ринків. Ймовірно, Україна не ініціювала розгляду цього питання комітетом. Можлива причина затримки – це те, що Україна вже отримала доступ до ринку державних закупівель ЄС. І для цього нам не потрібно було вносити подальші зміни в законодавство. Але як це сталося? Річ у тім, що в Україні одночасно відбуваються переговори за кількома напрямами міжнародної співпраці. Зокрема, після 15 років переговорів у травні 2008 року Україна набула членства в Світовій організації торгівлі. Далі відбувалися переговори щодо співпраці України з іншими членами СОТ. Так, у травні 2016 року Україна отримала статус повноправної сторони угоди СОТ про державні закупівлі. Її найчастіше називають англійською GPA – The Agreement on Government Procurement. Відповідно, Україна вже отримала доступ до ринків державних закупівель країн, які приєдналися до цієї угоди. А це 47 країн, 28 з яких – це країни-члени ЄС. Ця угода стосується понадпорогових закупівель. Інформацію про умови доступу на ринки цих країн можна подивитися на сайті GPA. Водночас варто зазначити, що порогові значення за оновленим додатком 21 угоди про асоціації та угодою СОТ про закупівлі для доступу на ринок ЄС є загалом близькими. Дані проєкту GPA in Ukraine свідчать, що великі українські компанії вже почали виходити на ринки публічних закупівель ЄС. Для виходу на ці ринки продукція повинна відповідати технічним вимогам країни-замовника. Саме цей фактор обмежує вихід українських компаній на ринок ЄС, тому реформа технічного регулювання є такою важливою. Найбільша відмінність між доступом до ринку закупівель за двома угодами полягає в тому, що взаємний доступ до ринку закупівель в рамках GPA не вимагає додаткових змін у правилах закупівель України, тоді як в рамках угоди про асоціацію ми маємо ще змінювати законодавство. Також існує відмінність у масштабі доступу українських компаній до ринку закупівель країн ЄС за двома угодами. Хоча в рамках GPA йдеться про досить широкий доступ до ринку, існують певні обмеження. Зокрема, вони стосуються закупівель в комунальному секторі, а також окремих видів послуг та товарів. До цих закупівель Україна отримає доступ лише після проходження всіх 5 етапів індикативного графіку в угоді про асоціацію. Водночас Україна обрала шлях повного відкриття доступу до свого ринку закупівель для іноземних учасників. Вона надає всім компаніям недискримінаційний доступ. Усю документацію тендерів обсягом понад 133 тисячі євро для товарів та послуг і 5 мільйонів 150 тисяч євро для робіт обов'язково перекладають англійською. Однак дані Мінеку свідчать, що частка компаній з ЄС, що беруть участь в закупівлях, лишається низькою. Це можна пояснити різницею в технічних регламентах. Або, можливо, європейські постачальники беруть участь в закупівлях через дочірні компанії або через українських партнерів. Варто зазначити, що реформу державних закупівель експерти називають основним досягненням України 2016 року. Запровадження системи електронних закупівель «Прозоро» збільшило кількість учасників державних закупівель як серед споживачів, так і серед постачальників. Також це зменшило адміністративні витрати для державного сектору та постачальників товарів і послуг. Малі та середні підприємства отримали кращий доступ до державних закупівель. За даними Мінекономіки, це сприяло суттєвій економії коштів та вищій ефективності видатків на публічні закупівлі. Водночас спростили моніторинг системи, а також було створено кілька місцевих ініціатив для перевірки тендерів у регіонах. Передусім, звичайно, йдеться про модуль інтелектуального аналізу даних платформи «Прозоро». А на порталі громадського контролю державних закупівель «Дозоро» загальнодоступно пояснено використання модулю аналізу. Також на цьому порталі можна ознайомитися із розслідуванням результатів окремих закупівель, оскільки навіть нова система не повністю захищена від зловживань.
Але відкритість інформації дозволяє ефективно виявляти можливі проблеми і взивати заходи, щоб усувати зловживання. Так, заступник Мінекономіки Максим Нефьодов регулярно повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук про основні перемоги та зради у публічних закупівлях. На майбутнє Україні потрібно зберегти вже наявні досягнення реформи публічних закупівель і далі просуватися у впровадженні обіцяних в межах угоди про асоціацію змін. Окремі зміни стосуватимуться системи оскарження результатів тендерів, але загальні принципи системи щодо доступності, відкритості та прозорості залишаться незмінними.